Жителі цієї вулиці хвилюються. Їхні будинки можуть завалитися, бо в них тріснув фундамент. Люди кажуть, все через те, що величезні вантажівки постійно їздять дорогою, що поруч. Мешканці і до місцевої влади зверталися, і шлагбаум встановлювали, та нічого не допомагає. Квасилівчани покликали народний контроль. По цій вулиці щодня проїжджає більш ніж сотня габаритних авто. Пані Валентина розповідає, вантажівки майже щоночі змушують прокидатися. В нас хати тріщать всіх. Коли їдуть фури ці гружені, а за ними ще й їдуть колоди везуть, отакі от, необ'ємні колоди везуть. Кажете, що землетрясіння в нас в хаті. Все брящить, все гуде. Це щось страшне, що робиться. Весь фундамент, подивіться. Ми його кожен рік обдираємо, щикатуримо, і кожен рік таке саме. Мешаю спати, то, що спати вже, але я не можу. Просто як йде, ця машина пройде, то мене на телевізор антени так ляскають одна або другу. І койка ворушиться, я боюся. Прошлого року робили ремонт в кухні. І тут була така щель. От воно видно, що в нас з кухні було на двір видно прохідну заводську. А наші хати шлакові отут. Воно ж як розсипеться. І що я маю робити? Ці вантажівки возять товар на підприємство, яке розташоване поблизу. Люди кажуть, є інший шлях. Та от фірма не хоче пускати туди автівки. Погоджується з квасилівчанами і керівництво селища. Дорога із центру селища по приватному сектору вздовж виробництва і до потужностей меблевої фабрики. Вулиця, вона не є придатною для пропуску таких великогабаритних машин. Вирішення проблеми на сьогодні є. І це великогабаритний транспорт з центру селища запустити по промисловій зоні. Як тільки народний контроль зацікавився проблемою, керівництво фірми ніби крізь землю провалилося. Пояснювати, чому вантажівки не їздять іншим шляхом, не захотіло. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим будинком. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Активіст народного контролю Дмитро Сільман впевнений, в таких умовах люди не мають жити. Вимагати вирішення проблеми він взявся на позачерговій сесії райради. Я прошу вас про ситуацію і сприяти тому, аби привести до порядку транзит транспортних засобів через територію Ватріна Сільмаш. На слідуючій неділі я зберу ще раз робочу групу, ми сядемо, проговоримо і будемо приймати якесь більш конкретне і виважене рішення. Народний контроль буде стежити за розвитком справи. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.